У Сумах зібрались панкратіасти, аби розіграти нагороди чемпіонату України з панкратіону серед чоловіків і жінок. Останні великі змагання року приймає легкоатлетичний манеж. Протягом 2 днів спортсмени розіграють 48 комплектів нагород. Змагатимуться у 4 видах програми – греплінг ноги, греплінг гі, панкратіон традішн та панкратіон фул. Команда Сумської області перед собою ставить такі завдання. Сумська команда збірної області представлена на цих змаганнях 80 спортсменами, які представляють місто Суми, Путильський район, Лебединський район, Тростянецький район, Ахтирський район, а також Глухівський. Як завжди, сумська команда налаштована лише на перемоги, на перші місця. Причому не тільки кількісно будемо брати, але й якісно. Основні спортсмени збірної області всі представлені. Звільнений сьогодні від змагань лише чемпіон світу з греплінгу Баранов Дмитро, який не бере участь в змаганнях, з дозволу федерації. Змагання продовжуються в суботу, тоді і визначаться всі переможці та призери чемпіонату України з панкратіону. Олександр Качанов, Віктор Лапченко, на часі спорту.